Вінниця активно святкує Масляну. У цей день прийнято прощатися з зимою і зустрічати весну. А коронною стравою Масляної є ось такі смачнющі млинці. На Фонтанній площі розгорнулися 18 прилавків від відомих ресторанів, кафе та кав'ярень Вінниці й інших міст України. Кожен пригощає чимось своїм – млинцями, шашликами, овочами на грилі, картоплею, рибою, бограшем, чіпсами, глінтвейном, наливками і не тільки. Тут їжа на будь-який смак і гаманець. Скуштували різні млинці, які тільки є, глінтвейн пили, дуже гарно. Їх дуже кава смачна, також млинці тут теж гарні. Святкуємо, хочеться якогось нарештою святкового. Зробити для вінничан свято вирішили у компанії «Вінниця Зеленбуд». Для цього запросили представників з кращих закладів харчування з усієї України, котрі пригощали смачненьким. Організували це свято, звісно, з надією на весну, на кращі зміни. Як бачимо, все-таки стрітення, в нас весна явно перемагає. Найоригінальніше частування – в палаці вінницьких копів. Поліцейські пригощали млинцями безкоштовно. Тут вистроїлася черга. Пригощаємо млинцями з начинкою, є в нас варення абрикосове, малинове, є в нас згущенка, є в нас топінги вишневі, клубнічні. Громада і поліція – це єдине ціле, я вважаю, і ми повинні разом святкувати такі свята. Також патрулі спілкувалися з городянами. Особливий сюрприз очікував на дітлахів – кольорові книжечки. Тут саме для діток якраз про правила дорожнього руху. Книжечки перша, друга частина, 1001 поворот. Головною стравою Масляної все ж були млинці. Різні за розміром, формою та начинками. Їх готували як за традиційними рецептами, так і за авторськими. Для того, щоб кожна людина змогла собі до вподоби знайти млинець, у нас є солодкі млинці, є з ужинкою, є з малинкою, є з яблучком, є з сиром. А тут вишукувалась черга за французькими крепами. Це тонкі млинці круглої форми з пшеничного борошна, молока, цукру та яєць. Млинець символізує зірки. Тому в цей чудовий день буде всім зірок багато. На Масляну спеціально запросили гостей з Карпат, котрі влаштували для вінничан майстер-клас із різьби по дереву. А для міста подарували сову щастя, яку змайстрували за кілька днів. Кажуть, ідей багато, як оживити наш парк, тому презент не останній. Такої висоти, як голова, можна засунути квіти, далі там мікрохвилеву можна засунути. Такі, я раніше фокусами займався і дуже люблю такі рухливі різні всякі фігурки. А бензопила – це один єдиний інструмент, який дозволяє це зробити. Окрім напоїв та наїдків, тут продавали власні вироби також народні ремісники. Від глиняного посуду, вовняних шкарпеток до прикрас і аксесуарів. А що було не тільки смачно, а й весело. На головній сцені виступали артисти із програмою у національному колориті. Катерина Зулінська, Дмитро Гідулянов. Новини. Телеканал «Віта».